Українцям більше не потрібно мати паперову довідку про місце проживання, бо тепер вона є в електронному вигляді у Дії. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ. Витяг про місце проживання тепер отримується буквально за кілька хвилин. ТСН перевірила, це справді так. Потрібно лише зайти на свою сторінку застосунку «Дія», у розділі «Послуги» обрати «Довідки» та «Витяги», а там уже натиснути на «Витяг про місце проживання» і замовити його. Уже за кілька хвилин у «Дії» з'являється документ у PDF-форматі, який просто з телефона чи комп'ютера можна зберегти у гаджеті або відправити на будь-яку пошту. Якщо інформація про людину міститься у реєстрі, витяг буде сформовано. Крім того, є можливість завантажити витяг на телефон у PDF-форматі впродовж 24 годин. Батьки можуть замовити у застосунку витяг про місце проживання своїх дітей.